Майже усі кримінальні справи проти українських топ-чиновників доведеться закрити. Це результат рішення Конституційного суду про визнання неправовою статті про незаконне збагачення. Поновити такі провадження у подальшому буде неможливо, заявили в Національному антикорупційному бюро України. Зараз детективи НАБУ розслідують 65 кримінальних справ за фактом незаконного збагачення. Загальна сума, що фігурує в документах, перевищує 500 мільйонів гривень. Серед підозрюваних чимало суддів, прокурорів, народних депутатів, колишніх та чинних керівників органів державної влади.